вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працюють ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У цьому випуску дивіться про таке. Понад 6 тисяч кілометрів через 54 міста намагаються проїхати учасники всеукраїнського мотопробігу єдності. Сьогодні проїжджали Тернопіль. На перехресті вулиць Шептицького, Оболоня та Білогірської у Тернополі встановили тимчасове кільце, що кажуть водії. Люди з інвалідністю змагалися у чемпіонаті Тернопільщини з більярду. Найстаршому учаснику 81 рік. Понад 6 тисяч кілометрів через 54 міста планують проїхати учасники всеукраїнського мотопробігу єдності. Сьогодні близько 100 байкерів проїжджали через Тернопіль, розповів організатор мотопробігу Микола Спірідонов. Як це було, Марія Котенко бачила. Об 11:30 колона байкерів заїжджає до Тернополя з Рівного. Мотоциклісти їдуть вулицями Київської, Злуки, Галицької, Крушельницької та через центр міста Замковою та Руською. Учасники мотопробігу «Єднання» зупинились на півгодини на площі героїв Євромайдану. У мотопробігу бере участь 58-річний Олександр Проценко на псевдодід. З собою везе прапор із символікою міста Бровари, звідки він родом. І це все, що ви бачите, міста, про які ми проїхали, представники кожного міста підписуються. Ось підпис «Мото Тернопіль». Це єдина Україна, показати, що ми дійсно від півночі до півдня, від заходу до сходу єдина країна. Це основний меседж цього пробігу. Лілія – стрекоза з Дніпра, у заїзді бере участь втретє. Каже, готувалася до мотопробігу від зими. Жінка розповідає, розмалювати мотоцикл їй допомогла подруга. Це Петриківський розпис, бо Дніпро славиться Петриківкою. Так що от, намалювали. І я їй подрузі сказала, намалюй тут, щоб було слава Україні, а з того краю тризуб. І проїхатися всією країною. Юлія Пащенко родом із Світловодська. Стартувала жінка разом із усіма в Ужгороді. Дуже давно на мотіку, 13 років в цьому русі. Я вже дуже гарно їздю. Мене ще повинна ще в Києві приєднатися менша дочка, і вона буде зі мною теж. Патріотично налаштовані. Байкери подорожують із державним і кримсько-татарським прапорами. Останній везуть до Чонгару на Херсонщині, каже байкер із Житомирщини Володимир Кобилинський. Цей стяг буде переданий кримсько-татарському населенню на Чонгарі, бо так як сьогодні та влада, що освобождає Крим, вона не пускає нас туди, на нашу землю не пускає. Завести цей прапор в Крим і в Криму його поставити прямо на центральній площі, щоб вони знали, що вся Україна, то є єдина Україна. І Україна про їх не забула. Мотопробіг єдності триватиме до 2 серпня. Мотоциклісти вже проїхали Івано-Франківську, Львівську, Волинську та Рівненську області. Фінішувати мають на острові Хортиця, каже Микола Спірідонов. Ми веземо прапор України, ми його будемо підіймати на Хортиці в кінці маршруту, поновлювати. Ми це робимо вже четвертий рік. Це єднання всіх, єднання мотоспільноти, демонстрація того, що не важливо звідки ти, важливо те, що ти є українець, що ти кохаєш свою країну. Після Тернополя байкери вирушать на Хмельниччину та Вінниччину, розповів Микола Спірідонов. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У Тернополі на перехресті вулиць Шептицького, Оболоня та Білогірської встановили тимчасове кільце. Таку транспортну розв'язку тестуватимуть 3 місяці, каже начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, з допомогою кільця хочуть зменшити затори на цій ділянці дороги. Якщо вдасться це зробити, каже Олег Вітик, тоді облаштують постійне кільце. Як рухаються автомобілі через перехрестя зараз та що про таку розв'язку кажуть водії? Дивіться. Ось так виглядає тимчасове кільце. Його облаштували із пластмасових блоків. Чому експериментально? Тому що працювати над вдосконаленням завжди легше. Головне – почати. На даний час ви бачите, що жовта розмітка, яка пояснює всім водіям, що це експериментальний рух. Кільце зараз працює, на нашу думку, досить ефективно. Організація, яка розробляла проєкт кільця, підготувала кілька варіантів транспортної розв'язки на цьому перехресті, розповів заступник директора цієї організації Юрій Терешко. Один з варіантів був це влаштування світлофорного об'єкту, що в свою чергу спричинив би набагато погіршену більшу ситуацію, збільшення заторів і неможливість проїзду. Саме основне спецтехніки – це таке, як швидка допомога, пожежники. Оптимальним варіантом в даному випадку було прийнято комісійно облаштувати тимчасове кільце. Також на 3 вулицях – Шептицького, Оболоні та Білогірської – додатково встановили 60 дорожніх знаків, каже головний інженер відділу технагляду Тернопільської міськради Ярослав Копча. Вартість і цього кільця, ну, і точніше не кільця, а транспортної розв'язки, це буде і встановлено після завершення робіт і складання відповідного акту виконаних робіт. Через те, що на перехресті встановили кільце, планують також перенести парковку для автомобілів, що поблизу продуктового ринку на вулиці Шептицького, каже заступник директора проєктної організації Юрій Терешко. Справді треба забрати всі паркомісця з проїзної частини, за межі. Цим питанням займається міська рада. Та як після того, як нам нададуть місце облаштування тимчасової стоянки для відвідувачів базару, ми його в свою чергу візьмемо, організуємо і погодимо в управління патрульної поліції. Також ми поспілкувалися з тернополянами, які проїжджали через перехрестя. Облаштування тут кільця вони прокоментували так. Думаю, як це покращить рух. Бо всюди, ну, в Європі там ніде світлофор ніякий немає, всюди ці кольця, і думаю, що покращить. Тут дуже великий наплив народу, люди переходять, пішоходів нема, пішохідних, і тому дуже багато машин, і велика нагрузка, і воно ще гірше, ніж було. Місто Тернополі, щоб було легше їздити, зробити пішохідні переходи зверху або під землею, і наполовину буде місце розгрузене. Оте, що зробили, то є дуже добре. Мені, як пішоходу, стало зовсім легше. Я би хотів, щоб додали велосипедну доріжку для велосипедистів. Було б саме краще, щоб додали хоча б якусь територію для велосипедистів, щоб не їхати по дорозі так, як машина, а окремо трошки якось виділити дорогу. Світлана Лазорик, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Торік у серпні на перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських у Тернополі також облаштували тимчасове кільце. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, кільце складалося із 25 пластмасових блоків. На їхнє встановлення з бюджету міськради виділили 37 тисяч гривень, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, у вересні замість тимчасового кільця на цьому перехресті встановили постійне. 70-річна жінка з Заліщицького району, в якої лабораторно підтвердили коронавірус, вчора померла від ускладнень. Про це нам сьогодні повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 40 людей. Це на 2 випадки менше, ніж вчора. Володимир Паничев каже, захворіли 9 людей у Тернополі і 8 у Тернопільському районі. 6 випадків зареєстрували у Бережанському районі, по 4 у Бучицькому і Збаразькому районах, 3 – нових
нових випадки у Зборівському районі, два у Заліщицькому районі і по одній людині захворіло у Монастирському, Гусятинському, Підгаєцькому і Теребовлянському районах. За словами Володимира Паничева, видужали за добу 11 людей. Це на 3 випадки менше, ніж учора. Загалом в області з початку пандемії COVID-19 лабораторно підтвердили у 2548 людей, з них одужали 1619 осіб. Померли через ускладнення 36 людей, каже Володимир Паничев. Тернопільські рятувальники взяли участь у навчальній пошуково-рятувальній операції у печері Млинки, що на Чортківщині. Вони відпрацьовували пошук і порятунок людей у печерах, каже речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, в печері Млинки була людина, яку рятувальники мали знайти і надати їй домедичну допомогу, закріпити у спеціальних ношах і підняти на поверхню. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Тренувальна рятувальна операція тривала 10 годин, каже Ірина Крупа. За її словами, це другий етап навчально-тренувального збору. Розпочалися навчання для рятувальників Тернопільщини 21 липня. Завтра вони відпрацьовуватимуть пошуково-рятувальні заходи у лісі, каже Ірина Крупа. 16 осіб з інвалідністю віком від 18 до 81 року взяли участь у чемпіонаті області з більярду. Про це повідомив начальник обласного центру «Інваспорт» Олег Ющишин. За його словами, учасники змагалися в одному із більярдних клубів Тернополя. Як це відбувалося та хто переміг, дивіться. У фіналі чемпіонату грають Валерій Карпенко з Вишнівця та його тренер – тернополянин Ростислав Ляшчук. Після 3 зіграних партій з рахунком 2-1 переміг Валерій Карпенко. Він мене вчив, показував, розвивав, те, все. Ну, приємно грати, ну, але ж, як той казав, знаєте, як то кажуть, з часом учні виграють вчителів. Ну, от я виграв. Ростиславу Ляшчуку, який посів 2 місце на чемпіонаті, 81 рік. Чоловік каже, більше 10 років перемагав в обласних змаганнях серед осіб з інвалідністю. Також виграв срібло на всеукраїнському чемпіонаті з більярду. Про сьогоднішню поразку говорить так. Він не майстер, він просто гравець. Але він в нього, а останній шар – це вища ліга. Це рівень професіонала. Учень має вигравати. Чекайте, а на що він тоді вчиться? Організатор змагань, начальник обласного центру «Інваспорту» Олег Ющишин каже, це 20-й чемпіонат області з більярду. Він розповів, для чого проводять ці змагання. Чи самі найсильніші поїдуть на чемпіонат України, який проводиться назавжди в Закарпатті, в Ужгороді. За дотриманням правил та карантинних вимог під час змагань стежив керівник Федерації більярду Тернопільщини Андрій Мазепа. Ми дотрималися того, що спортсменів ставили через стіл. Тобто завантаження один стіл, потім стіл пустий і знову. Всі спортсмени в масках, всі спортсмени, скажімо, всі ці засоби дезінфекції, книга обліку. За словами Андрія Мазепи, змагання провели за олімпійською системою – вибування після програшу. Учасники грали по одній партії, фіналісти зіграли 3. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Ющишина, в «Інваспорті» Тернопільщини більше 500 осіб з інвалідністю. Вони представляють область на всеукраїнських, європейських і світових змаганнях у 14 видах спорту. На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 20:30. Побачимось.